Потап і Настя знову готові поділитися з фанами невичерпним оптимізмом. Так, днями виконавці влаштували презентацію в стилі хіппі свого третього альбому під назвою «Все пучком». На одноіменну пісню за кілька днів до цього було знято й кліп, який незабаром з'явиться в ротації. За словами зірок, зараз у світі не найкраща ситуація, і люди часто депресують. Позитив їхньої музики має врятувати планету від нудьги. Єдиним, чим ми можемо допомогти людям, це, звісно, тільки словами. Это только музыкой. Поэтому мы приняли такое решение написать песню, которая бы олицетворяла слова «Все будет хорошо» и немножко облегчит жизнь нашему народу. До нової збірки ввійшли як нові, так і вже відомі треки. Наприклад, «Ру-ру-ру», «Чума-чи-чи весна», «Прилі-лето», «Вмісті», «Ми отміняєм конец світа», ну і новенький «Все пучком». Загалом студійник налічує аж 23 композиції. На запитання, чому його пісні завжди стають хітами, Потап відповів філософськи і без зайвої скромності. Коли ми працюємо на студії, коли я сочиняю пісні, коли ми це записуємо, ми входимо в екстаз. Це оргазм настоящий. А ви скажіть, будь ласка, ви імітуєте оргазм постійно? Ні. І я не імітую ніколи оргазм музики, тому вона стається хітами. Спасибо, аплодисменти. Це круто було. Гуру, було дуже круто. Під час вечірки Потап і Настя заспівали відомі пісні з нового альбому, а вже наступного ранку дует і його команда вилетіли до США, щоби там презентувати «Все пучком». Проте самою Америкою зірки не обмежаться і відвідують із виступами ще кілька країн. На полицях магазинів платівка «Все пучком» має з'явитися вже наступного місяця.